Welcome back, my friends. Доброго ранку, я з Миколаєва. Як у вас справа? Що у вас нового? Скажіть мені, будь ласка. Я дуже багато пісень пропустив, і я сидів, думав і передивився дуже багато, як сказати, я передивився. Давайте просто будемо дивитися це мюзик-відео, окей? Я прибуду з митою головою, щоб до твого серця. Оце мені подобається. Дуже гарно. Це вони. Там чотири колеса, вони машину. Чи вони там люди якісь? Там не видно, чи люди просто підняли і йдуть з цієї хатою, чи машина якась там під низом. Буду з митою головою, щоб до твого серця. Коханець, якщо не запросиш на повільний танець. Так мило було ляпаса, з животами телек вилітаючи крилами в мене цілував. Випадала ціна на опалення, напевно, через те, що я тепло під тебе взиму получу. А мама каже, наче тобі це все йде далі. Кажу, малю, для розглядати я її деталі на причалі. Тільки під тишевши на слова, по тобі рити. Дуже мені подобається оцей біт. Що ми сидимо на балі, хай вітру мете, все ще було не те, всі хвили не те, я без тебе, хай кругом цвіте, все остальне, хай наша ідилія все за що. Машина. Мамо, де моє тіло? Та я загубив його в мільйонах світлових років, не біда. Я там косички заплітав, але зараз на чіті є. Та без її тепла нам завжди так мало кроків і в нікуди. Я і сам собі політав. Вибачайте, дуже мало коментарів на цю пісню, тому що мелодія дуже подобається. Обкурилися трошки. Нічого страшного, у нас це все легально. Вау, дуже подобається. Оце mood. Хороша музика, знаєте, мюзика. Мюзик, дуже хороший вайб. Гурт клас. Оце мені, знаєте, для мого ментального здоров'я. Як вам така? Мені ще треба передивитися Калуша, тому що дуже багато пісень, яких я ще не... Оцей припів в цій пісні я трошки десь чув, я не повню де, може це було на TikTok чи на десь. Скажіть мені, будь ласка, в коментарях, на яку мюзик-відео зробити реакцію. And as always, підпишись, це безкоштовно. Subscribe, it's free, and I will see you next time.